Михайло Євтушок на змагання до Хмельницького приїхав зі Львова. Чоловік – військовослужбовець 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Каже, регбі займається 1,5 роки. Цей вид спорту обов'язковий у десантно-штурмових військах України, додає Михайло Євтушок. На всеукраїнських змаганнях команда військовослужбовців вперше. Намагаємося показати максимальний наш рівень підготовки. Я думаю, ми його показали. Є чому учитися, є де набиратись досвіду. Я думаю, це найкраще, в принципі, місце, де от ми от будемо починати і здобувати ті непрості знання, навички, уміння в грі з регбі. Хмельниччину на змаганнях представляють дві команди – Evolution Sevens та Поділля. Гравець останньої Максим Медведчук каже, у першому матчі поступили суперникам з Харкова та сподіваються на перемогу у наступних 3 матчах. Ми трохи не сконцентровано зіграли, у нас команда, ми спочатку очікували інший результат, але бажання перемоги, напевно, у нас було більше, але нас трохи не пощастило. Нам трохи не вистачило, але, думаю, зараз будемо наступна гра, ми обов'язково відіграємося. У другому матчі проти команди 9-70 «Соколи» регбійний клуб «Поділля» здобув перемогу. А це у другій сутичці Кубку України змагається ще одна хмельницька регбійна команда «Evolution Sevens». Їх суперники – команда із Одеси «Кредо-63». Сутичка закінчилась перемогою хмельничан. Гравець команди «Evolution Sevens» Богдан Зозуля каже, у першому ж матчі також вдалося перемогти. Команда була трошки нижчого класу, ніж ми, але це, в принципі, було нам на руку, адже в регбі 7 грають дуже багато ігор, тайм тільки 7 хвилин і 7 гравців, що дає змогу, знову ж таки, зробити гру трошки динамічною, гарнішою, там дуже великі швидкості. І ми таким чином отримали таку розминочку, знаєте, бо перші ігри, вони завжди важкі. Ми зіграли непогано, використали, побачили дещо, що можемо зробити, робили гру на флангах. Фінальний етап Кубку України з регбі-7 у Хмельницькому відбувається вп'яте, каже віце-президент Федерації регбі області Олег Плахотнюк. Сьогодні на стадіоні Поділля за перемогу змагались 8 команд з різних куточків України. Географія – це майже вся Україна, тут є команди і зі Львова, і з Житомира, Київська область, Харків, Хмельницький, Одеса. Вже по одній грі зіграли усі команди, вже оприділилися команди, які будуть сперечатися за кубок, а хто буде виборювати місця з 5 по 8. Наразі триває чемпіонат України з регбі-7, розповідає Олег Плахотнюк. На перемогу у цих змаганнях претендує і хмельницька команда. Третій тур якраз буде через тиждень у Харкові, де вже й буде нагородження. Це буде останній, третій фінальний етап. І хмельницький Evolution Sevens претендує ще на чемпіонство або на срібні медалі. Дарина Денисенко, Володимир Зайнчуковський. Новини на Суспільному. Хмельницький.